Мешканці будинків, що поблизу Березолі, вкотре вийшли на протест проти будівництва на території Палацу культури. Люди кажуть, забудовник переходить усі межі, протестувальникам погрожують, б'ють їм вікна, а Березіль цілодобово охороняють молодики спортивної тілобудови. Будівельні роботи не припиняють навіть вночі, що, на думку активістів, суперечить закону. Якщо нам пишуть в газетах, що забудовники офіційно все роблять по документах, то на якій підставі вони вночі завозять техніку, працюють тільки в нічний час. На території Палацу культури Березіля ніякого не може бути 12-поверхового будинку, тому що це є Г4, зелена зона, може бути там дитяча площадка, спортивні якісь майданчики, лавочки, ну про багатоповерхівку мови навіть не буде. Далі погрожують, люди бояться вийти з своїх помешкань. З травня тернополяни намагаються зупинити будівництво багатоповерхівки на території Палацу культури. Вони хвилюються, що у їхніх хрущовках можуть з'явитися тріщини через пошкодження підпірної стіни. Ми живемо по Орлика 2, за Березілю. Ми старі жителі, відколи ті дома? Домам вже 55 років, то вже рухля. Я проживаю на Дружбі 4. Наші дома стоять 50 років. Водопровод, каналізація, все це розчитане тільки на старі дома. В нас, якщо вони дадуть ще доповнительні пару домів, всі дома старі під колонками, які повинна бути напор. Значить, в нас колонки робити не будуть, води постачання не буде. Каналізація вже так перенагружена, колектор перенагружен, все випливає на вулицю Мира. Кожний місяць цей дом, який стають строїти хочуть, він ніякому плану не підходить, тому що Березіль – стратегічний об'єкт. А також у нас бомбосховище, яке знаходиться на один, на всю Дружбу. Буде перенаселення на цьому місці. Занадто густа забудова, вона створить і затори машин, і затори, як сказали, вже неполадки. Водопостачання, теплопостачання. Серед протестувальників – голова земельної комісії Тернопільської міської ради Андрій Шкула. Він каже, сам неодноразово робив запити і звернення до міської ради, аби з'ясувати, чи законно ведеться будівництво на території Березолю. Однак поки результату немає. Ситуація з тою будовою крутиться ще з 13-14 року. Відтоді були і звернення, і запити. Останній запит, коли активізувалися робітники, я робив приблизно днів 20 тому мені прийшла проміжна відповідь від міської ради про те, що вони подовжили термін розгляду, тобто банальна відписка, щоб не надавати всі документи. Тим не менше, правдами, неправдами ми документи позбирали, щось з забудівника перефотографували, щось люди вже мали. На основі тих документів зараз вже готовий позов до суду, мешканці знайшли собі юриста, готове звернення до архбудконтролю в області, вже є звернення в прокуратурі. У прес-службі міської ради повідомляють, документи перевіряють, і як тільки буде результат, повідомлять громадськість. В головному управлінні Нацполіції області кажуть, за фактами звернень мешканців відкриті кримінальні провадження, ведеться досудове розслідування. Розслідується кримінальне провадження за статтею 356 по факту будівництва біля Палацу культури Березіль. Крім цього, в нас є кримінальне провадження за статтею 129 «Погроза вбивством», яке розслідується слідчими міського відділу поліції. Подія мала місце також біля Палацу культури Березіль, де місцевим жителям погрожували фізичною розправою. На даний час проводимо всі необхідні слідчі дії, призначили вже перевірки по вказаних у зверненні фактах і чекаємо висновки призначених нами перевірок. Тернополяни написали звернення до президента України, прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ і голови СБУ з вимогою припинити будівництво на території Палацу культури Березіль. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.